Олена Тодорівна, саме так звуть іменинницю, народилася в 1917 році. Глибокий потік, прийшла за невістку і прожила тут практично все життя. Каже, що у 101 найважче – це хотіти працювати, але не мати на це сил. Була молодша, та було стільки сил і бажання робити. Господарство велике, худоби багато, все б зробила, але сил нема. Проте вік аж ніяк не заважає бабусі керувати процесом обробки землі та догляду за худобою, каже її син. По сьогодні вона активно роздає завдання на день і не любить, коли їй допомагають пересуватися. Ходять помалу, туди корови, що виганяють, тут сюди ходять, і що так, що вона на постіль, що сидить, сама по собі йде. Хоча проживає жінка з сином, родина з нагоди 101-го дня народження зібралася вся. Олена Теодорівна мала 6 дітей. Наразі її вже тішать чимало внуків та правнуків. Лівія – наймолодша внучка пані Олени. Каже, що проживає в Солотвині, а тому бачиться з іменинницею не так часто. Проте за нагоди до бабусі навідується з радістю. Пам'ятаю, коли прийшла к ній, кушала голубці. Завітав на свято і сільський голова Глибокого Потіка. Каже, що довгожителів у їхньому населеному пункті чимало. Раніше вітали у Діброві і у Солотвіні, теж вони родом із Глибокого Потока, просто вийшли замуж, або діти забрали їх до себе туди жити, просто вони всі родом з Глибокого Потока. Секрет, я думаю, то, що ви приїхали, побачили, тут є природа, повітря, їда, все натуральне, у нас нічого такого немає, не заряжено, не загрязнено, як кажуть, все натуральне, каже, то, що сприяє тому, що дожили до 101 рік. І вже традиційно до привітань довгожительки долучився народний депутат України Василь Петьовка. Прийміть щирі вітання від народного депутата України Васильовича Петьовки з вашим таким прекрасним святом, ювілеєм, родинного тепла, затишку, любові від рідних, від близьких і всього найкращого. Ну, і, звичайно, такий подарунок. Ні, це подарок, скажу. Телевізор. Телевізор. Телевізор.